своїм курінням ми вбиваємо близьких. Це один із роликів, які створили Наталія та Станіслав у рамках свого проєкту про шкідливість тютюнопаління. Оскільки ніхто із нас не курить, от, я так втихаря витащив у папи пачку сигарет, у мене папа курящий, і от поки ми поставили сигарету, щоб вона на плиту, щоб вона там підкурилась, поки я виставив камеру, бігом сіли, пол сигарети вже згоріло. Я пам'ятаю, ми йшли вулицею. В нас було в планах, ну, треба взяти участь в конкурсі, давай щось придумаємо. І потім звідки з'явилось куріння? Ну, це такий інсайт, мабуть. Ректор Острозької академії радіє успіху своєї студентки. Каже, у таких проєктах знаходить реальне втілення та виховна концепція, яку обрали в академії з часу її відродження. Цілій групі в академії залишали палити. Ми їх нагороджували різноманітними поїздками, екскурсіями тощо. І от оця позитивна версія Острозької академії, вона в кінці кінців знайшла своє волевиявлення у законодавстві України, які в цьому році вже забороняють палити в громадських місцях тощо. Інший проєкт-переможець стосується безпеки дітей в інтернеті. Фінансування для реалізації обох бізнес-планів влада гарантує. Кошти вже закладені на реалізацію цих двох проєктів. Вони цікаві, дуже нагальні, необхідні, і ми їх фінансово підтримуємо в повному обсязі. Організатор конкурсу результатом задоволена. Пригадує, молодіжний центр праці «Спеціаліст», який вона очолює, сам починався з подібного бізнес-плану. Не головне конкурс, не головне перемога, а головне реалізація проєкту. Це те, заради чого ми проводимо щороку ці конкурси бізнес-планів. Наші проекти втілюються щорічно. Учасники презентації відзначають і актуальність представлених проєктів, і їхню реалістичність. Це якраз те, що потрібно нашому суспільству. І дуже креативно зроблений проєкт. І я радий, що Рівненщину прославили таким чином на всеукраїнському рівні. Тут ще вони почали з таких зрозумілих, легко реалізуємих проєктів. Правильно їх подали, це, ну, скажімо, дуже великий плюс, вони отримують перший позитивний досвід. А далі мусять розвиватися, якщо вже стали на цю ниву. Віталій Голубєв, Володимир Сахаров, новини Рівного.